Кіт, кріт, курочка та лисиця, Жил собі разом кіт та кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася вдома. Вони, як ідуть на заробітки, та й наказують Не виглядай, курочко, в віконце, а то тебе лисичка украде. Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже. Курочка, курочка, масляна головочка, Отсунь віконечко, та глянь на сонечко, он бояри йдуть у красному, зеленому, голубому, та й на конику вороному. Курочка отсунула віконце та й виглянула, а лисичка хап її за голівку та й понесла у свою хатку, а курочка дорогою і співає «Коте, коте, і ти кроте. Несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Кіт та кріт почули, прибігли та й одняли курочку. Ми ж тобі казали, що ти б не виглядала, а ти не послухала нас. Так дивись, не виглядай же, ми тепер підемо далеко і не почуємо, як ти нас кликатимеш. На другий день кіт та кріт пішли. А лисичка знову прибігла, сіла під віконце та й каже Курочка, курочка, масляна головочка, одсунь віконечко, та глянь на сонечко, он бояри йдуть у красному, в зеленому, голубому, та й на конику вороному. А курочка притаїлася та й мовчить. Тоді лисичка каже. О, яка ж би ти, курочка, спесива, уже розсердилася, я тільки пожартувала. Курочка виглянула, а та хап їй за голівку та й понесла у свою хатку. А курочка дорогою співає «Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска, на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку, кіти кріт почули. Прибігли і одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не очиняла віконця. Тепер ми підемо ще далі, так хоч як будеш звати, не почуємо. На третій день вони пішли на заробітки, а лисичка зараз і прибігла, сіла під віконце. Курочка, курочка, масляна головочка, одсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть. Красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже. О, курочка, яка ж ти сердита! Я тільки пожартувала з тобою, а ти й розсердилася. Я зовсім не хотіла тебе їсти. Тепер не буду тебе й зачіпать. Курочка виглянула, а вона їхав за голівку та й понесла у свою хатинку. Курочка дорогою. І співає коте коти йти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та в свою хатинку. Не чуть вона вдруге заспівала. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисовому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й свою хатинку. Не чуть, вона й втретє заспівала. Коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та в свою хатинку. Не чуть. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топить та воду гріть, а курочку посадила на пічку. Кіт та Кріт прийшли додому, аж курочки нема. Лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли на лисичин двір, сіли та й грають. Дуду, дуду, в дудочку, скрип у скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона вийде сюди. А лисичині дочки почули та й кажуть Що це мама, грає? Ми підемо послухаємо. А лисичка каже найменші піди подивись, та не барись, а то пора курочку різать, та вийшла. Музиканти мої, музиканти мої, зіграйте мені. А вони питають а чи будеш танцювати? Буду. Дуду дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. А лисичка чекає, чекає, не йде дочка. Вона і посила другу. Оце як забарилась піди поклич, пора курочку різати. Та вийшла та й каже Музиканти мої, музиканти мої! заграйте мені, а будеш танцювати? Буду. Дуду, дуду, в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона вийди сюди. Цок та й в лобок та й у шкіряний мішок. Лисичка посила третю дочку. Піди подивись, що вони там так забарилися. Нехай ідуть скоріше, пора курочку різать. Та вийшла і просить Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. Будеш танцювати? Буду. Дуду дуду, в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок та у шкіряний мішок, а лисичка, почекавши, бачить, що нема третьої дочки, посила четверту. Піди поклич їх. Що вони там роблять? Та вийшла і каже Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А будеш танцювати? Буду. Дуду, дуду, в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок та й у шкіряний мішок, а лисичка чекала, чекала та й каже Що це вони там забарилися? Піду сама покличу. Вийшла Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А ти будеш танцювати? Буду. Дуду дуду в дудочку, скрипу скрипу в скрипочку, а в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюди. Сок та й в та й шкіряний мішок. Війшли у хатку, взяли курочку, принесли додому і тепер разом поживають та добро наживають.